Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ.ФМ. Всіх вітаю зі студії Київ.ФМ. Звати мене Микола Полосін. Це проект «Кіно Київ», у якому ми щотижня говоримо про кіно із кінопрофі. Цього тижня ми будемо говорити із людьми, які творять кіно. І, власне, вже вони дещо створили для нової історичної інтриги. Я би так її назвав. Власне, сьогодні на студії творці тизеру, поки я це так називаю, до власне історичної драми «Вдова Конашевича». Костянтин Коновалов, режисер стрічки, і акторки Ірма Вітовська та Анна Бірзул. Дякую. Добрий вечір вам, привіт. Добрий вечір. Ну, привіт. Власне, Костянтине, до вас питання одразу. Тизер зняли. Знімали у... Розказуй там про цю історію невеличку, козацьку історію. Ну, я вам скажу, вміючи, можна швидко все зробити. Тизер ми зняли, так. Гарний, чудовий. Скоро він буде в ефірі телеканалів і соціальних мереж. Тизером я задоволений, це буде така несподіванка для українського глядача, бо він вийшов яскравий, з харизматичними акторами, з цікавою постановкою, гарними історичними костюмами. Тому, власне, буде сюрприз. Окей, сюрприз. А тизер знімали лише на території Софії Київської, якщо не помиляюся. Так, на території Софії Київської. Я давно мріяв там щось зняти. Під Софії Київської. Під Софії Київської. Я давно мріяв там щось зняти. От проходив мимо і думав, от би класно, круто було щось зняти в Софії Київській. І тут Господь сподобав, і ми всі зібралися в митрополичих палатах і там знімали. Власне. Мрії збуваються. Так, так. А щодо, власне, акторок і акторів, які долучились, це такий, я б назвав, мікс і молодих, і досвідчених акторів. Ань, скажи, будь ласка, в тебе така напарниця, да, по знімальному майданчику в образі Людвіги. От такий одразу потужний меседж. Як тобі з Ірмою? Ну, мені пощастило взагалі. Напевно, що я найщасливіша акторка в цьому фільмі. Ну, тому що Ірма, мене, моя губонька, бо розірву до вуха. Давай. Ну, правда, Ірма Вітовська з сонце українського кінематографа. Та ладно. І вона тебе зігріває. І нас, ну, звичайно, не тільки мене зігріває українське кіно, взагалі українські кінематографи. Тому мені пощастило, тому що зіграти камеристку, наближену особу. Ну, це не просто камеристка, це наближена особа. Ад'ютант. Так, як учениця її, да, це набагато навіть краще, можливо, ніж зіграти головну роль. Окей, добре. Щодо Людвіги, Ірма, а коли ми бачились на знімальному майданчику, ви сказали, що це для вас така, особисто для вас, така нова незвична роль в плані двоякості вашого персонажу Людвіги. Ну, там і троякість, я, да, так, не знаю. І це, знаєте, я дуже люблю, мріяла колись бути агентом. Агентом для агентом кого або чого? Різних спецслужб, так, і бажано всіх водить за ніс. Круто. Я думаю, що в цій ролі можна це втілити, тому що харизматично це десь той персонаж, такий харизмат, антагоніст, амбітний, харизматичний, власний, все, що стосується слава, гроші, влада, це наше захворювання потенційне. Ну, не Ірми, а цього персонажа. Але в неї є минуле, яке ми можемо виправдати певні якісь її вчинки, які будуть здаватися нам геть неприйнятними. Але в неї чітко минуле. Я дуже люблю сатисфакцію, я дуже люблю адвокатувати свого персонажа, навіть якщо він геть вже кончений злочинець. Тому що всі народжуються чистими янголами. Десь момент настає, коли працюється щось не так. І таких персонажів в жіночих літературі ми маємо яскраві приклади, які насправді більш цікавіші, ніж там деколи позитивні, хороші героїні. Оці складні, ламані персонажі. Я думаю, що я і от моя молодше продовження, яке перевершити має би по мене в майбутньому, тому що хороші учні завжди стають кращими, ніж їх вчителі. От, то воно було би цікавою такою. І потім ми ж відкриваємо жінку, яка в усвідомленні людей, більшості українців, це сильні козацтво чоловіче,
Ніхто не розуміє, що жінка на той час володіла списом, зброєю. Чоловіки йшли на війну. Часом треба було облогу тримати тільки жінкам, вдовам, переважно. Якщо вивчити козацький період, то жінки були на службі як певний департамент, як ми сьогодні називаємо, розвідки. І тому, власне, я думаю, що тут цікаво розказати про сильно з точки зору гендерності і феміністичних там сьогоднішніх історій, про жінок, які різні, тому що у нас є ще сама вдова Канашевича. Оце вже цікавий персонаж, тому що він більш досліджений, ніж наші. Ми можемо давати більше тут динаміці фільму так. Історично, тому що у нас є певні прототипи зібрані. Просто, що ми маємо більше свободи в цих історичних дірках, більше для художнього прийому. А вдова Конашевича все-таки більш досліджений, хоча там теж є. Інакше було б нецікаво знімати і створювати міфи. От щодо жінок у кіно, от Костянтина бачив ваш шикарний фільм «Фортеця Хаджибей». І ви знаєте, одна з тих картин, яка мені сподобалась, українських картин в плані екшену. От той екшен, де я його дійсно побачив, да? Бійки, погоні, стрілянина. Тут ви вже назвою кажете про те, що це і про жінок. Або, напевно, більше про жінок, вдова Конашевича, так? Розкажіть, власне, щодо того, що ви і жінок у кіно, сильних, мужніх, також покажете. Ви знаєте, уже сама назва «Вдова Конашевича», само слово «вдова», воно вже програмує якусь драму, яке, значить, уже минуле, яке було в цієї жінки, і якісь надії на майбутнє. Бо і словом «вдова» життя жінки не закінчується, може бути і ще далі пригоди і так далі. Але бути вдовою такої людини, як гетьман Сагайдачний, це зразу говорить про те, що у жінки цієї є якийсь політичний вплив, якісь зв'язки родинні і друзів її покійного чоловіка, є великі маєтності, як ми знаємо, володів Сагайдачний. І це все треба їй зберегти в своїй родині. І не розтратити, я б сказав. Звичайно, ми робимо всі характери незвичайні, які між собою стикаються. Я вам ще хочу сказати от що про екшен. Недавно я працював паралельно на проєкті для Німеччини про жінок-амазонок. Так. От, ми досліджували, яким чином, це документальний був проєкт, що Геродот і греки, коли приїхали в Україну на ці території, вони побачили жінок верхи на конях, з луками в руках, в чоловічих штанах. І так виник міф про амазонок. Власне, амазонки – це прототип амазонок, це українки, це скіфські жінки, наші предки і отаке все, розумієте? Український тому, матріархат. Так, це, тому так переплітається все. І в порівнянні з нашими всіми сусідами, наприклад, всі знають, що українські жінки, всі козачки були грамотні. Вони вміли читати, писати, освічені. Це дуже важливо. Пам'ятаєте, як... Королівна Анна Ярославна, вона коли приїхала до Франції, то король розписувався хрестиком, а вона вміла підписати своє ім'я і привезла у Францію книжки. Вона не тільки ім'я, вона привезла книжки, заснувала школу і переписувалась папою, ще нікому було писати. Потім всіх посадила за партами, і Генріха І теж посадила свого за парту. Тобто, і те робила Анастасія Єлизавета, хоча Норвегія там була більш просунута на той час, тому що там, ну, скажімо, варяжські. Цікаво. Але це відомо від давніх греків, від скіфів до княжих часів, і не тільки Анна, якщо взяти цілу систему здоров'я, яку Візантію привезла Київська Русь через теж одну із наших князів. Це вже пізніше, це дочку Мономаха. І отже, і якщо ми візьмемо литовський період, Велике князівство Литовське, заснування Могилянської академії, якої теж було із князів Острозьких, одна із засновниць. І далі ми робимо козаччину, так, і там просто нав'язана радянська парадигма української жінки, якоїсь покритки, Катерини, тільки кріпачки. Хоча кріпацтво з'явилося тут і було тільки півтори покоління, на відміну від 16 поколінь в Росії, тому це теж все фальсифікація. Жінки були дуже сильні, і, власне, ми зберіглися як нація, тому що жінка в Україні в певний момент, хоча я там граю не зовсім українку, хоча тут треба посперечатися, тому що цей період, він дуже помішаний.
І одна із великої частини шляхти українців якраз формувала Річ Посполиту, велика частина шляхти. Далі шляхта мімікрувала в російське дворянство, коли вже Російська імперія. Тобто тут дуже важливо це розуміти, ці зв'язки. Тому щодо моєго там етнічного походження, я би казала, що тут є певні помішки так само. Тому то цікавіше розвертати історію власне етнічної приналежності. А що стосується те, що нам фальсифікували, ну, чоловіки зазвичай в сторіччя піднімали голову два покоління, щоб взяти державу. І активна меншість скошувалася, хто передавав далі наступний період, національну пам'ять, пам'ять ментальну, традицію. Навіть от якщо ти говоримо про архаїчну Україну з сільську, це передавалася усна творчість чи якась обрядовість. Це робили жінки. Вони на майбутнє знову цю нову генерацію формували. Отже, вони були зміщені десь в гендерній природі. У нас баба-дідо – це нормально. Тому що діди всі померли чи погинули на війні, а баба-дідо, вона стає і те, і те. І тому, власне, і спахать, і це. Це така історична наша спадщина, це наш плюс і наш мінус, тому що ми маємо дуже багато втрат нашої чоловічої енергії. Щодо історичної спадщини, цікавий момент щодо традиції, так? Ви повертаєте глядача у 17 століття, і я бачив ваші костюми, да, коли ми були на знімальному майданчику. Анна, скажи, будь ласка, чи допомагає тобі от в тому числі образ твоєї героїні, так? Всьому, у що ти вбираєшся, так налаштуватися. Не тільки, коли тебе зіграває Ірма, так, а ще й образ. Поділись. Звичайно ж. Історичні костюми завжди, ну, просто це дуже дивне питання, тому що, коли ти знімаєшся в історичному кіно, то, звичайно, ти не можеш прийти в сучасному одязі. Це така необхідність. І тут нас попереду очікує ще дуже серйозна робота саме костюмерів, тому що ну, ці всі моменти витримати, так, історично нинішня територія Польщі – це частково українська генетика, це Лемківщина, це Бойки, це, ну, і воно все було, всі вони були змішані в мій саме костюм. Підляще, так. Підляще, Лемківщина, так. Так. От. Але мій костюм, він більш європейський цієї того часу. Ну, все-таки не забуваємо, що це вже впливи, особливо іспанські. Да. В цей час іспанські впливи моди і ці всі комірці, вони міксовані. Я навіть здивувалася, ну, просто воно могло бути і так, і все було правильно, тому що правильно... От, ну, вони ж модники сказала. Були, ну, вони мали гроші, ви що? Да. Ну, а краще щодо... моди Європи, це все проходило тут. Тут були дуже багаті люди, і ці кобіти, єдине, що нам треба на конях, от Занію, це зараз поїхати. Ну, на, це так, тому навчимо, що це має бути дуже... будемо тренувати. Я теж кажу, що коли ви заходите в епоху, то конкретно яку епоху? В юбці, да, і це значить, ані до моменту заходу в зйомки, як і мені, треба ходити в цих силуетах, для того, щоб потім не грати костюм. Бо у нас часом в фільмі проблема будь-якої історичної фільму, коли ми граємо костюм, бо ми з ним не дружимо. Ми починаємо надавати цьому велику сакральність. Люди жили в цьому абсолютно так само, як я зараз, Аня, в цьому. Ми повинні звикнути до цих форм, щоб це не, нас не тримало. Їсти так, стругати так, все вивчити цей період, ходити так, дивитись, розуміти, який гумор, який не гумор, тому що я бачу, наскільки багато ритуальності надається одягненню пенсне, якщо ми говоримо там про початок 20-го сторіччя. Хоча ця людина, ну, от всі в портретах і в, я, ну, кажу, друзі мої, це я молоді кажу, в портретах і в старих світлинах люди, так як ви в селфі, сідали і хотіли бути всі красивими. Це момент точки, так, стопу. Ну, вони, виходячи за портрет, не залишалися такими мертвими героями. Тобто, оця історія змінює, да? Звичайно. Коли вони в портреті, ну, ви ж хочете, умовно... і, звичайно, ви подивіться, є дуже багато фотокарток, як справді виглядала королева, там, і потім, ну, як умовно, її... До і після, так. Да. Ну, ви зробите, це те саме селфі. До речі, це зараз Ірма от відповіла на це питання. І тому, що... але коли ви заходите в історичну епоху, це не просто 17, 16, 15 сторіччя. Да. Це конкретно в кожному
цьому сторіччі є 3,5 покоління. Ваша прабабця абсолютно не розуміє вашу бабцю. І ваша бабця не розуміє вашу маму. І всі вони контроверсійні. Надзвичайно, наступне покоління в контроверсійності до попереднього. Це такі закони еволюції. І, власне, треба вивчити покоління нашого часу для того, які були анекдоти, що їм можна було, які були, які зовнішні чинники впливу, внутрішні, для того, щоб ми з Анією в цій картині не витрачали час на якусь фантазію з приводу того часу. Він має бути в нас уже. Ми ведемо сюжет, люди нічим не змінні, ведемо сюжет гостросюжетний, правильно? Так. Для того, щоб в залі був ефект. Якщо ми будемо грати костюм і епоху, це буде провал. Окей. Оце ще... відповідь, що костюм він і допомагає, і в той же час його треба почати жити в ньому, почати відчувати його ще до зйомки, щоб потім ми його, правильно Ірма сказала, щоб ми його не грали, щоб ми просто відчували і жили в цьому одязі. І тоді він допомагає так. Те саме з конями, щоб ми вже ніхто не бачив, що ми там десь затиснуті. А розкажіть, будь ласка, на якому етапі? Тобто зараз ви залучились підтримкою, я правильно розумію, Українського культурного фонду на те, щоб зняти тизер. І як це називається, Олександр Дріс мені сказав, біблія персонажа. Да? І далі, от розкажіть про шлях. Да, про шлях далі кінопроекту «Вдова Конашевича». Я вам зараз це все розповім. Дивіться, ми отримали підтримку Українського культурного фонду, так, що дуже для нас важливо. Якщо раніше сценарист, режисер і творча група займалися, скажімо так, за свої власні кошти і власний час, ну, таким, да, створенням сценарію, ти сидиш і пишеш. То зараз Український культурний фонд підтримує ініціативи на початках. Так. Коли ви приносите ідею, і ви можете, будь-який громадянин України, який хоче створити культурний продукт, наприклад, аудіовізуальний твір, кінокартину, він може принести ідею і отримати фінансування під цю ідею, створити кіносценарій, що важливо, саме кіносценарій, це не має бути графоманський твір, це має бути чітко визначений сценарій, за яким можна вже працювати. Так. Біблія персонажів, це що сюди входить? Це опис персонажа, його звички, характер, зріст, його освіта, громадянство і так далі. Тому що ми от завжди упускаємо. От, наприклад, була Людвіга, так, персонаж от фільми, яка в неї була освіта, яке в неї було громадянство, які книжки вона читала, чим вона жила до цього, скільки в неї дітей, наприклад, хто її подруги, в яку церкву вона ходить молитися. Ну і так далі, розумієте? Чи ходить це все, взагалі? Чи ходить взагалі? Це так. Все прописано в Біблії персонажів, щоб режисер уже взяв, прочитав і зрозумів. Так, це той персонаж, якого ми граємо. І Ірма взяла, наприклад, прочитала і зрозуміла. Будь-який актор фільму взяв, прочитав Біблію персонажа, зрозумів все про персонажа. Це дуже важливі речі. Має бути режисерське бачення, яке ми теж надаємо в Український культурний фонд і... на створення якого ми отримуємо підтримку. Так. Бачення. Це бачення творчої групи. Хто у нас оператор, хто художник, хто звукорежисер, в яких локаціях ми знімаємо, скільки коней, скільки костюмів у нас, розумієте? Які це мають бути костюми, як ми передаємо епоху. Тому що створити таку епоху, 17 століття, яке майже було не розкрито, початок 17 століття, це 1623 рік, це дуже важливі дати встановлені української держави, самоусвідомлення українців. Угу. Бо Сагайдачний, як ви знаєте, він вкладав гроші у навчальні заклади, у Львівський колегіум, у Київський колегіум, які досі стоїть на Подолі, залишки братського монастиря, це споруди, яких побудову фінансував Сагайдачний і його родина. Знаєте, ми маємо це все знати, усвідомлювати, і так ми створюємо фільм. От на завершення, ще в нас хвилинка буквально є, тобто зараз відзняли тизер, і далі вже йде промоція, да? Це пітчинги, це фестивалі, буквально за хвилинку, щоб ми зорієнтувалися і сказали глядачам, коли, в принципі, почнеться вже зйомка повнометражної картини, да? З орієнтиром на певні... часові проміжки. Я вам скажу, це непростий шлях зібрати фінансування на такий великий історичний проєкт, але ми цим займаємося. Звичайно, піде промоція. Звичайно, ми будемо представляти фільм, проєкт фільму і зараз тизер і сценарій і презентацію фільму на пітчингах у Держкіно, у інших пітчингах, які проводяться в Україні, а також міжнародних фестивальних пітчингах. Угу. В тій же Польщі, в тій же Німеччині, де регулярно проводяться пітчинги, можна представити проєкт українського фільму. І я вважаю, що проєкт українського фільму «Вдова Конашевича» буде гідно представлений.
ми для цього все робимо. І, наприклад, збираємося тут у вас у студії і про це вам розповідаємо. Ми не тільки це так. робимо. І я сподіваюся, що наступний рік ми перейдемо до зйомок цього. Давайте року. Так, вже зустрінемось на кіно Київ, да, і на телеканалі Київ, коли вже буде прем'єра фільму повнометражного «Вдова Конашевич», як мінімум. Добре? А інтрига. Обов'язково. Дякую вам дуже. Сьогодні в нас були у студії творці фільму, а точніше поки кінопроєкту «Вдова Конашевича», режисер Костянтин Коновалов та акторки Ірма Вітовська та Анна Бірзул. Отак. Дякую вам дуже. Бажаю успіхів вашому проєкту, творчих натхнень. Ну і побачимось в кіно на фільмі «Вдова Конашевича». Дякую. Ну, а з вами, друзі, ми побачимось вже наступного тижня в проєкті «Кіно Київ», де знову будемо говорити про кіно. До зустрічі. Кіно Київ. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. Уікенд. На Київ FM.